Життя як творчість, творчість як життя. У цій студії ми зустрічаємося з людиною, якого добре знають, слава Богу, не лише на фронті, а і в нашій літературі, і в Одесі, зокрема, людина, яка, за висловом деяких фахівців, сказали так вони, що це людина, яка танком проїхала по нашій літературі. Чи насправді це так, і що то за танк, ми зараз запитаємо Бориса Гуменюка, поета, доброї людини, поважного гостя і такий маленький статус, заступник командира батальйону ОУН. Пане Борисе, вітаю в нашій студії. Друже Борисе, доброго дня. Ми місяці три тому десь спілкувалися, може навіть більше, Фейсбуком, звичайно, так, бо немає часу телефонувати, і домовляли, що зустріч відбудеться. І слава Богу, я дійсно дякую Богу за те, що таке у нас відбувається у цій студії. І так, так що тут за танк, і чи вважаєте ви самі, що вам дійсно вдалося танком проїхати по нашій літературі? Бо, скажімо так, що деякі фахівці від літератури, я так і скажу, пробачте, кажуть, що то взагалі не вірші. Чули таке? Чув. О, давайте. От видавець цього варіанту книжки, бо книжка існує ще в іншому варіанті, «Вірші з війни», а видавець Михайло Слабошпицький, це директор видавництва Ярослав Івал, лауреат Шевченківської премії, видатний український літературознавець, каже, українська поезія буде ділитися на до Гуменюка і після Гуменюка. От, ну, я не настільки нахабний і самовдоволений, щоб бажати так. От, ну, танк не танк, але маленький БТРик, я думаю, все-таки в літературу заїхав. От, і в цьому нема моєї особливої заслуги. Тому що цю книжку писав не я. Ця книжка написана війною і написана моїми побратимами. Суть книжки, суть кожного тексту новелістична. Тобто є історія, історія, яка реально відбувалася реально на реальній війні. От моє завдання як літератора було цю історію зафіксувати. От і надати їй, тобто, скажімо так, якусь літературну форму. Літературна форма – це головне – дати спрямування і вчасно поставити крапку. Буває таке бажання, що крапку ставити не хочеться? Хочеться поставити три крапки або взагалі якийсь там знак оклику, знак питання? Хочеться. От, наприклад, хочеться поставити три крапки в нинішньому перемир'ї, яке сьогодні нас, добровольчі батальйони, не влаштовує. Тому що ми вважаємо, що режим припинення вогню і перемир'я – це за наш рахунок. Ми вважаємо, що українська держава не мала б ініціювати це перемир'я, поки наша земля окупована. До речі, ви дуже багато дійсно про це говорите, ми говоримо це у студії, ви там на фронті, про те, що поки Крим окупований, частина Донбасу окупована, то дійсно говорити про перемир'я, ну, якось навіть дещо злочинно, мені здається. І все-таки оця література, ваша література, вона на фронті як сприймається? Більше як роздуми, я кажу про ваших побратимів, чи дійсно те, що людей оточує сьогодні, те, чим вони живуть, і те, що вони, можливо, хотіли сказати так, як ви? Ну, до певного часу мої побратими не знали, що я там літератор. Тобто, бо насправді на передовій, на війні немає значення, ким ти був в цивільному житті. В добровольчому батальйоні можуть бути різні люди. Люди там з трьома вищими освітами і трьома судимостями, люди, які мали мільйонні статки, і люди, які жили в селі і там перебивалися з хліба на воду. От. Але на їхню країну напали, і вони, як чоловіки, вважали своїм обов'язком захищати свою країну. Вони взяли зброю і пішли на передову. Тому вони герої. Там ніхто не випендрюється, ким ти був. Ти покажи, хто ти є. Отут, зараз і тепер. Бери автомат і покажи, хто ти є. Якщо ти показав, ти герой, ти нам побратим. Це те саме, про що ви кажете, що солдат не може повірити про війну, якщо він говоритиме про неї з пафосом, так? Абсолютно точно. Тому, а вже потім довідалися, так чи інакше, тому що десь, може, ЗМІ занадто багато поділили мені увагу, напевно, це єдиний випадок, коли поет і солдат в одній особі, так, такий собі, даруйте, Байрон, чи я там не знаю, Лорка. От, і тому, побачивши мене в телевізорі, мої побратими були здивовані. А ти що ж, виявляється, і вірші пишеш? От, а можна книжку почитати? Ну, і вже тоді книжка пішла. Ну, крім того, доклалися волонтери, я про неї знаю дві волонтерські групи київські. Це «Народний тил» і фонд Діани Макарової. Надбали десь у видавця там декілька пачок книжок, от, і відправляючи там
посилки на передову в різні підрозділи, не тільки добровольчі батальйони, але там частини Збройних сил України, вкладали там поміж ту тушонку, поміж ті берці, поміж ті каски, бронежилети, вкладали мої книжки. Тому, ну так чи інакше, в мене там друзі, побратими служать в різних підрозділах по всьому лінію фронту, тобто від Маріуполя, там, я не знаю, там, до Щастя. От, в телефон слухай, старий, ти не повіриш. Я тут, мені тут берці там підігнали нові волонтери 43-го розміру, а в берцях твоя книжка. От, чесно кажучи, було приємно. Ну, якщо чесно казати, друзі, звичайно, мабуть, казали гарні, добрі слова, це зрозуміло, так? А може цитували щось? Що сподобалося їм найбільше? Тому що, коли я читав ці вірші, є в мене книжка, отой перший варіант, про який ми говорили, ну, там явно відчувається особистість, так? От всі ті історії, які проходять через книжку, через вірші, вони історії особистості. Ваших друзів, ваших побратимів, але відчуваєш щось таке споріднене, таке рідне. Може, тому що там теж буваєш, що ти знаєш це. Як друзі, що говорили? Ну, література, хтось сказав, я з тим погоджуюся, буває двох видів: або біографічна, або погана. Тобто, взагалі, мистецтво або біографічне, або погане. Неможливо ніщо по-справжньому нафантазувати, чи там, я не знаю, понапридумувати. Тобто те, що нафантазоване, це так звана літературна попса, чи просто попса. Так? А те, що має вартість, те, що пишеться не на один день, те, що пишеться не як мас-культура, не для споживання, а для чогось більшого, так? Яка тобто, претендує на те, щоб бути твором мистецтва, воно обов'язково має автор, це, тобто, він має знати про те, про що він пише. От, тобто, як Кусто, який там говорив про океан, от, важко там говорити про океан, не маючи такого досвіду, який мав Жак Ів Кусто. От, важко говорити про війну, чи про тюрму, якщо ти в тюрмі не сидів. Не важко говорити про війну, якщо ти не воював. Тобто, це буде відсторонений погляд, скоріше за все, той, хто там був, той, хто пережив ці емоції, тобі не повірить. Бо все-таки це емоції, в першу чергу, це стрес, це нормальна ситуація, це майже суцільний стан афекту. Тому людина колись вперше в руки взяла зброю. І це незабутні відчуття. Людина вперше вистрілила, людина вперше вистрілила в іншу людину, інша людина вперше вистрілила в тебе. От все це емоції, які зазвичай переважна більшість людей ніколи не переживає. Ти вперше попав під обстріл, тебе обстріляли там з мінометів, тебе обстріляли з градів, в тебе на очах загинув твій побратим, чи ти близька тобі людина, ти бачив поранених, ти бачив крики, стогони цих поранених. Тобто переважна більшість людей, на щастя, і дай Боже, це не знайоме, вони нічого не можуть про це знати. З телевізора цього, ну, це може загальне якесь можна уявлення скласти. А коли воно безпосередньо, ось тут, зараз і тепер, от, і завдання митця, будь-якого митця, перебуваючи ось таких, це якимось чином фіксувати. Ну, перше, щоб не забулося. По-перше, щоб через 100 років, через 50 років сказали, що цього не було. По-друге, нам потрібна власна українська героїка. Ми маємо на чомусь виховувати наших дітей. Війна закінчиться, ми обов'язково переможемо. І ми мусимо, молоді батьки мусять щось розказувати своїм дітям. Що вони будуть розказувати? Тобто, от козацька доба в історії України на тему козацтва, напевно, написані десятки тисяч книг, зняті сотні фільмів там, і таке інше. Про цю війну знімуть сотні тисячі фільмів і напишуть десятки і сотні тисяч книг. Я думаю, оця війна в українській культурі, так чи інакше, а цивілізація – це культура, країна – це культура, країна – це не економіка, це не бізнес, я не знаю, це культура. Буде ця тема експлуатуватися, в хорошому сенсі цього слова, тисячі років. Я можу сказати з власного досвіду, що тому поколінню, про яке ми говоримо, підростаючому, сьогодні це дуже важливо, тому що коли спілкуєшся з дітьми, є вже кілька, скажімо так, зустрічей відбулося, якийсь невеличкий досвід, як вони слухають, які запитання задають, що, чесно скажу, диву даєшся.
От саме оцей пласт дитячої літератури про війну можливий чи ні? Бо в радянські часи, я їх згадую, да, були там про Суворова, там ще якісь, да, була саме військова дитяча література, на якій, я перепрошую, формувалися десятки, сотні тисяч людей, потім йшли, ставали офіцерами і захищали свою батьківщину. То правда, ми всі в школі, ми всі вчилися в радянській школі, і ми знаємо, хто такий Валя Котик, Зоя Космодем'янська, хто такий Малогвардійський. Зіна Портнова там. І так далі. Я переконаний, знатимемо ми і цих героїв, обов'язково знатимемо. От, і це завдання, якщо хочете, надзавдання культури. Ба більше, скажу, от я, наприклад, в мене перша збірка віршів вийшла 93-го року. Тоді мені було 28 років. Тобто я почав писати фактично після 25 років. Зараз на фронті воюють дуже молоді хлопці, яким зараз 18, 19, 20 років. Вони переможуть, вони повернуться в мирне життя. От, в них ще прокинеться талант літераторів, композиторів, художників, такі інші, і вони ще напишуть. А потім, сподіваюся, і талант політиків, зараз про Черчилля. Абсолютно. І вони напишуть ще романи про війну, от, і вони ще напишуть поезію про війну, вони ще знімуть кіно і намалюють картини. І ці картини ще здивують не тільки нас, але здивують весь світ. Друже Борисе, ваша поезія – це поезія мілітарі, це, чи, скажімо так, лише поклик душі, як ми про це говорили, чи це дійсно щось нове нашій українській сучасній літературі? Ви взагалі про це думаєте, коли пишете? Абсолютно не думаю. Все-таки саме те, як би то сказати, в мене тут є у вірші такий пасаж «Ні про що не думай під час бою, просто вбивай». От, ти робиш просто свою роботу, бо ти знаєш, як має. Тобто є якийсь там прожитковий мінімум таланту, так, скажімо так. Тобто і є там 25-літня практика літератора, так, от, там, роботи зі словом. Цього вже нікуди не подінешся. Письменник, він як журналіст, він така сама людина, тільки має трохи іншу оптику, вибирає інший кут зору. Він не просто є у вирі подій, в гущі подій, та він ще намагається от, на всі ці події, навіть на своє перебування там, от, в цьому натовпі, так, подивитися збоку. Подивитися збоку, тобто журналісти, певно, найдревніша професія, даруйте в хорошому сенсі цього слова. Так воно і є. Це людина, яка побачила і розказала іншим. Просто журналіст передає просто правду, а письменник – художню правду. І художня правда, напевно, тим відрізняється від просто правди, що вона десь забарвлена там образом, метафорою, тобто вона працює більше на емоційному. Вона десь тяжіє там. Тобто неважливо для неї неважливо відбутися зараз і тепер. Для неї, тобто, для поезії важливо бути, в принципі бути. А бути – це бути завжди. Ви знаєте, ми говоримо про те, що у вашій поезії, ну, так, така сьогодні тема нашої розмови, у вашій поезії, зокрема, дуже багато і гумору. Як не дивно, що це вірші з війни. Але все-таки ці вірші, вони більш такі жорсткі, жорстокі, я б навіть сказав, є такі речі, які для людини непідготовленої, ну, вони можуть викликати, ну, скажімо так, якісь запитання. Я що маю на увазі? Да, ви пишете дійсно правду війни, але самі говорите про те, що той, хто не був там, може всього й не зрозуміти. То як, на ваш погляд, донести те, про що ви думаєте, що описали, про що думають ваші побратими, до того пересічного громадянина? Зокрема, зараз говоримо про Одесу, ну, для якої деякі моменти, на жаль, превеликий жаль, моменти цієї нашої війни сприймати ще доволі таки складно. До речі, ця книжка для одеситів теж? Ця книжка для одеситів теж. Ну, наберуся на хабство скористатися, що я ось сьогодні у вас в студії, анонсувати. Я приїхав в Одесу, в тому числі, і презентувати книжку. Тобто, я презентую і батальйон. От, хочу одеситам презентувати батальйон ОУН. І хочу презентувати, в тому числі, і свою творчість. Тобто, я привіз книжки, зі мною приїхали мої побратими. В Одеському літературному музеї буде, так би мовити, презентація два в одному. От, мені насправді складно відповісти на ваше запитання, тому що спектр відповідей величезний. От, а я хотів би повернутися до моменту, коли ви згадували про дітей.
Був такий випадок восени цього року. Мої побратими, які були на ротації в Києві і поранені, запросили їх в одну з київських гімназій виступити перед гімназистами, перед старшокласниками. Зібралася велика зала до 200 дітей, педколектив, вони розповіли про війну, про батальйон, там дітки їм поспівали, там потанцювали, не знаю. От. І потім на завершення директор гімназії взяв слово і каже, нам на позакласне патріотичне читання, от була конференція там директорів шкіл, дали там дещо читати, в тому числі вірш молодого поета, 21-літнього, який загинув чи то пропав безвісті під Іловайськом. І читає мій заповіт. У мене є вірш, який називається «Заповіт». От, тобто, бо це для мене найбільший рівень визнання, мені не так важливо, що скажуть фахівці. От, коли десь поезія через соціальні мережі, через там, не знаю, бо коли вона в книжці, зрозуміло, що вона твоя, бо на книжці є ім'я автора. От, але коли вірш пішов в народ, коли народ цей вірш читає, і народ навіть не знає, хто автор цього вірша, це найбільше. Звичайно, що мої побратими поправили директора гімназії, сказали, що насправді автором є не молодий 21-літній, невідомий автор, є, так мовити, зрілий письменник. Трошки постарше людина. Так, так, і таке інше. От, але це, тобто, от десь, от це найбільше визнання і найбільше розуміння того, що от і ця робота, вона зроблена недаремно. Тобто, вона комусь потрібна, вона кудись йде, і вона працює. Таке саме, як на війні. Тобто, от ти на війні, ти приїжджаєш потім у мирне життя, на ротацію, тощо. Тому що в мене така робота, як там замкомбата по зв'язкам з громадськістю, я доволі часто залишаю передову і їду, так би мовити, в тил. І коли я бачу на зустрічах там світлі обличчя, теплі очі, там, особливо дітей, я розумію, задля чого ми стоїмо на передовій. От. Я розумію, задля чого я написав ці тексти і задля чого існує ця книжка. До речі, ця формула, задля чого ми воюємо в цій війні, задля чого ми варті перемоги, воно зрозуміло, це родина, це Україна і іншого не дано. До речі, один ваш побратим із вашого батальйону був у цій студії нещодавно, він про це і говорив, що йому не страшно померти. У бою йому буде страшно за те, чи могло бути страшно за те, коли б його діти прийшли до нього і спитали, тато, коли така була ситуація в державі, де ти був. І ще є один елемент цієї формули, він для Одеси дуже актуальний. Якось у розмові довелося сказати, що коли кожна людина в Україні, в нашому місті зокрема, відчує, що війна ця не пройде мимо, що вона кожного так чи інакше зачепить, тільки тоді ми... Сподіваюсь, своєчасно переможемо, переможемо впевнено. Чи ми переможемо неодмінно, але переможемо дуже важлива обставина. Якщо ми будемо розуміти, що там у нас передова, а тут у нас тил, і тил повинен працювати на передову, так чи інакше, на спільну перемогу, ми обов'язково переможемо, інших варіантів немає. Але коли ми будемо думати, що там війна, а тут у нас мирне життя, от, і це нас не стосується жодним чином, перемогти буде дуже складно. Дуже складно. І ця війна може затягнутися на десятиліття, яка може загнати в депресію, не знаю, там, різного плану депресію, країну, суспільство, з якої потім ми будемо ще десятиліттями вилізати. Не можна цього робити. Тому, звичайно, є категорія людей, яких зовсім це не стосується. На жаль, у нас всередині країни є й п'ята колона. Але все-таки в переважній більшості у нас хороші, чисті, світлі люди. В тому числі і одесити. І незалежно там, від якої мови людина розмовляє, до якої релігії, якою мовою, якими словами вона молиться до Бога. От, якщо вона розуміє, що це її країна, і якщо ти не можеш в силу там віку, в силу статі, я не знаю, там обставин, йти на війну, але буде допомагати фронту своєю працею тут, ми виграємо, ми обов'язково переможемо, переможемо дуже швидко. У вашому розумінні все для фронту, все для перемоги, що це? Якщо можна, якийсь, можливо, якимось поетичним рядком? Ой, перед поетичним рядком складно. Я буду допомагати. Поетичним рядком складно. Насправді, всередині, я думаю,
Одесити вже загинули на фронті. Є такі одесити. Я думаю, що Одесита має своїх, своїх загиблих, як і кожен, напевно, обласний центр. Одесити має своїх поранених. Одесити має своїх, напевно, є там інвалідів вже. Не залишити їх, не залишити їхні родини. Одесити має своїх бійців, які сьогодні на передовій. Не залишити їх. Подумати, що може у них там нічого їсти, може їх там немає що взутися, чи немає там бронежилета чи каски. З'ясувати для себе, хто цим займається, це елементарно зробити, зайти в інтернет, знайти номера телефонів, просто перечислити 50-100 гривень на рахунки, от, і таке інше. Тобто це може бути разово, це може бути не анонімна допомога. Це не, тобто це не завжди мусить бути обов'язково якась системна робота. Так? От. Але просто ніяким чином на це не відгукуватися. Знаєте, як Висоцький, в цій житті ти був ні при чому, ні при чому. Друже Борисе, скажіть, будь ласка, чи буде продовження цієї збірки? Ну, чи ці саме я не знаю. Вірші пишуться далі. От, є вже десь три вірші, які не війшли в цю збірку. Останній вірш цієї збірки датований 5 січня цього року. От, і треба було ставити крапку, бо треба було видавати книжку. Після цього вірші ще пишуться. От, звичайно, що буде колись роман. От, але роман вже буде, напевно, після перемоги, після війни. Бо в мене є два великих романи, написані в попередні роки, і я знаю, як почнеться роман. Тобто для мене роман – це 3-4-5 років життя. От, і це щоденна, важка, ну, там, 8-12-годинна праця, щоб зробити роман там, обсягом 500-600 сторінок. Тому коли переможемо, коли я там десь собі сяду, себе там під виноградником, от, і писатиму, я думаю, що я напишу там своє, там, не знаю, «Прощай, зброя», наприклад. А чи будуть герої? Зрозуміло, що будуть у цьому романі, а хто вони, якщо можна сьогодні про них говорити? Ну, якщо не конкретно, хоча б якісь образи. Я їх бачу кожен день. Я їх так чи інакше бачу кожен день. От сьогодні ми вже по дорозі до Одеси зателефонував мій побратим, Андрій Пастушенко, позивний у нього «Сивий», він зараз в Пісках, він зараз виконує обов'язки комбата батальйону ОУН. У нас сьогодні двоє поранених. От, я знаю тих хлопців, це молоді хлопці. На щастя, поранення не важкі, прилетіла мінометна міна 80-ка, тобто стріляли з так званого «Василька». От, і таке інше. Тобто вони, ось вони. Люди з війни, в першу чергу, будуть для мене героями. Героями будуть волонтери, як правило, жінки різного віку і з різних регіонів України, які там творять дива мужності і героїзму, щоб зібрати тих, там, не знаю, 5 тонн там, продуктів харчування, всього іншого, там, амуніції, найняти там автобус, там, чи мікроавтобус, чи якусь газель, і все це доставити на передову під обстрілом печого заводу. Це журналісти, які так само на передовій, дуже часто ризикуючи власним життям, намагаються зробити сюжети, щоб донести до суспільства те, що реально відбувається на передовій. Це діти солдатів, це просто діти, які по школах малюють малюнки, солдати тими малюнками там прикрашають там свої бліндажі, чи ховають там під каски, чи під бронежилети. Тобто складно сказати, хто буде конкретно і як буде, але те, що це буде весь масив, тобто героєм цього роману, поза всяким сумнівом, буде український народ. Це та головна відповідь на те питання, яким трошки, вибачте, задовбали, да що ви здобули після Майдану. Ну, здобули найголовніше, ми здобули державу і людей, так? Люди, які вони сьогодні? І зразу продовження запитання, як суспільство, на ваш погляд, буде сприймати тих людей, що після перемоги повернуться у мирне життя? Складно буде сприймати. Кожного разу по-різному. От, я дуже не хочу, щоб в нашому суспільстві було те, що було після Другої світової війни. Коли в підземних переходах, біля ринків, десь на привозі сидітимуть інваліди без рук, без ніг, на інвалідних колясках і проситимуть милостиню. Я дуже сподіваюся, що українське суспільство, українська держава, український народ не допустить до цього, що люди, які
втратили здоров'я, втратили життя, захищаючи цю країну, будуть належно країною і народом поціновані. Що їм не доведеться за будь-яких обставин просити милостиню. Що взагалі ніхто в цій країні більше не проситиме милостиню. Тобто, що нарешті, на жаль, рівень безсовісності суспільства високий і на сьогоднішній день. Але все-таки я думаю, що ця війна зробить нас людянішими. От, бо, зрештою, питання дуже просте. Тобто, не люди на нас напали. Не люди на нас напали. І ми, тільки що ми не хочемо, щоб цей нелюдський світ прийшов у нас, людський світ, ми боремося і ми обов'язково переможемо. Тому, власне, ми боремося не просто за свою ідентичність, за своє право бути людьми. Можливо, одне з останніх запитань, все-таки ви заступник командира батальйону. Яка подальша доля батальйону, який в Одесі, я скажу відверто, я знаю ці думки, дуже поважають. Перш за все, як добровольчий батальйон. Про що можна сьогодні вже говорити? Сьогодні можна говорити про дуже приємну річ. Ми 8 місяців воювали як добровольчий батальйон у повному сенсі цього слова, не маючи статусу. От, ми не хотіли статусу МВС, ми хотіли статусу при Збройних силах України. В силу різних обставин нам такого статусу не надавали тривалий час. На сьогоднішній день це питання вирішене. Тобто, питання статусу, тобто я сьогодні можу сказати, як воно звучить, добровольчий батальйон ОУН Збройних сил України. Тобто, звучить. З вівторка. Є абсолютно принципові домовленості з найвищим керівництвом Збройних сил України. У нас сьогодні з вами субота, вихідні дні, перший робочий день вівторок. Вівторок ми підписуємо контракти зі Збройними силами України. Я відкрию нам велику таємницю. Батальйон ОУН вливається в десантно-штурмову тактичну групу. Я вас цим вітаю. У нас закінчується наша програма і присвята лавру бійцю батальйону «Донбас». Коли приходить перепочинок, бійці розміщуються у школах, заходять в класи, сувають парти, вкладають спальники біля дошки, на стіл до вчителя кулемети, радіють фізиці 8 класу, де наче зустріли давнього друга. А потім морщить суворо лоба, бо якось надто важка задача. І де ж відмінниця? Що підкаже, неподалік сидить у підвалі, без світла, їжі та телефону. Чи Грачкова збирає гроші на пластикову протезну руку, тому хто в класі дражнив та бився. А зараз також побився в битві, а може просто сидить на кухні. І раз у раз набирає номер того абонента, що вже небесний. Але про це не повідомляють, бо арифметику наша влада вивчала досі лише на двійку. Та хто черговий? А хто відсутній? Чи є поважна тому причина, що поруч стало порожнє місце? Це в них такі університети, така це школа життя та смерті. Таке розуміння крихкості щастя, що у підручнику і не знайдеш. А той, хто повернеться, не відмінник, а просто відмінним від усіх лишається. Бо так багато в житті побачив, що і не продряпати, і на парті. Я дуже вам дякую. Раді будемо бачити в Одесі, але вже зі збіркою «Вірші після війни». Борис Гуменюк, наш добрий друг, був гостем нашої програми. Дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава!